А чому кішки часто застрягають на дереві? Для допитливих та юних глядачів аудіомама підготувала нову рубрику «А чому?». Для хлопчиків та дівчаток рубрика «А чому?» дозволить дізнатися про всі цікавинки, які відбуваються у світі, в той час, як їхні батьки матимуть змогу перевірити себе, чи зможуть вони відповісти на питання «А чому?». Отже, а чому кішки часто застрягають на дереві? А тому що кігті домашньої кішки загнуті так, що дають їй опору при русі вгору по стовбуру дерева, але не можуть утримати тварину під час спуску. А спускатися задом наперед кішки не люблять, тому що не бачать, куди рухаються. Втім, якщо людина не приходить на допомогу, то кішки зрештою все ж злазять з дерева саме вперед хвостом. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео з рубрики «А чому?». До нових зустрічей!